хочу я кукольки играть. Кукольки. Не хочу я в кукольки играть. Не буду кукольки. Не буду. Перестань заводить. Чого ви хоч подивитися, як вона дівається? Ціни на бензин. Шоколадну фабрику. Вон, дивись, зараз приїжджають. Знаєш такі конфети Роше тут? Це ж вокзал, так? Вокзал, а ми ще ж їдемо. Фабрика президента. Їдемо вже на Бориски. Ось автовокзал. Де мама і хлопці приїжджали в Київ. Порошенко. Фабрика президента Порошенка. Читай, давай. Магазин там. Справа сторона. Да. Труби дим. Вже вона була давно там. Тут час. Ми вже ж їдемо. Це Харківська, вулиця Харківська. Метро зараз буде Харківська. Вже виїзд Києва і все. І вже погнали. Борис під. Забирає в мене руки. Дніпро. Ось і Дніпро. Сонця. Бачиш, як один єдиний серед хмар пробився і світе на українську землю. Ностальгія. Ми їдемо на свята з Польщі на Україну. А тут десь і Наташка живе. Та. Та Юльки нашої хрещеного дочка. Отут вона в кінці. Ага, да-да-да. Ми колись були в неї в квартирі. Не знаю, де Нінка живе, Ютиха. Аж теж в Києві живе. А Ірка Романчика живе в Борисполі. Ти ж теж під Києвом, так? Да? Зараз до Борису приїжджаю. Вона вже в Борисполі, а робила на училищі. Самольоти. Десь. Доця, самольоти побачиш зараз великі, настоящі. Ти бігати через аеропорт. Ось це здання. Тут десь заїжджали до неї. Ось метро Харківська. Ну, це вже Яша. Це вже Яша. Чому на базарі не стало? Сало купити. Ми станемо, будемо ще фігати селами, станемо. Ну, а їх не буде там. Найде все, так? На день час. Ну, зараз Київ проїдемо, це я не мову мене. Ось вийдемо з Києва, буде легше. Там вже не така движення. Зараз. А ти знаєш, хто за шахи? Ну, він десь Києва немає, і епіцентру є. І Мітяо є. Метро є, по-моєму.
тітяо, перше слово, яке Ілона прочитала в 3 года. Тітяо. Це метро Бориспільська. І це я маршрутка йде до аеропорту. Харків, Чернігів. Не перестроюйся, бо я хочу закінчатися, зараз туди погнали без остановок. За забором дивись. Класно. Не видно нічого. Ілона теж не поздоровається, як завжди. Берсента. Промом рижить. Ти чого, Ілона до вовки зразу. Скажи йому.